we will talk about past continuous tense. Тобто час, який позначає дію, яка відбулася чи не відбулася в точно зазначений час в минулому. Він має три форми утворення. The first form – positive. I, he, she, it – допоміжне слово was і дієслово з закінченням ing. Наступне – you, we, they – допоміжне were, дієслово і закінчення ing. For example, the girls were singing from 3 till 4 p.m. last weekend. Тобто дівчинка співала з 3 до 4 години по обіді минулих вихідних. The second form – negative. I, he, she, it – допоміжне was not or wasn't – дієслово і закінчення ing. Також you, we, they – допоміжне were not or weren't – дієслово і закінчення ing. For example, the boy was not dancing at the party yesterday. Хлопчик не танцював на вечірці ввечері вчора. And the last form – question. Тут допоміжне слово was стояв спочатку. Was I, he, she, it – дієслово і закінчення ing. Також well. Were you, we, they – дієслово і закінчення ing. Were the children having fun at school during the break? Чи дітям було весело? Ти яку витягуєш? Я думаю, що в плакаті мало бути перше слово «май». Давай. А я витягу. Пам'ятаєш, в плакаті ці було таке саме слово «май»? Пам'ятаю. Давай складати по порядку. Давай. І в плакаті ще мало перше слово бути «маза». Давай. Дальше йде «сережне». Дальше треба складати ось це слово. Я пам'ятаю в плакаті. Це забути слово а ед. Ед. Мало бути шістка. І останнє слово найбільше. Треба його склеїти. Давай. Дальше йде вес. В тебе є вес? А, в мене є. Не бачу. Дальше йде лісен. Лінк. Склеємо. Знаєш слово? Вейкет. Чо? Я клею це сюди. Це отсюда. А я це сюди. А я поставлю отсюда. І на плакаті було останнє слово. Готово!